Чемпіонат України з велоспорту. Попри те, що змагаються у неолімпійських видах програми, до Львова у повному складі приїхала чоловіча національна збірна України. Олімпійську програму з велотреку значно скоротили. Однак тренери збірної вирішили не ігнорувати чемпіонату. Хоч змагання не відбіркові, а швидше тренувальні, жодних поблажок до першої команди країни не буде. Так, ми намагаємося налаштувати спортсменів на те, що ці змагання є важливими. Можливо, на кілька секунд гірше проїдуть, але це у межах норми. В Україні мало таких стартів на треку, тим паче, що немає треків в Україні. Ми беремо цей час, щоб не сидіти вдома, а змагатися. За рік в Україні проводять 7 стартів такого рівня. За кордоном – значно більше. Там ребята вище їдуть, ніж ми. Там хлопці на дві голови вище їдуть, ніж ми. По-перше, через те, що у них дуже багато змагань. Стабільно 2 гонки в тиждень. А у нас, якщо 2 у місяць, то дуже добре. Щоб мати хоч якусь практику, на львівському чемпіонаті для збірної влаштують командну гонку, яка зараз є основною для українців. Всього на чемпіонаті змагатимуться 150 спортсменів. Половина учасників виступатимуть у молодіжних вікових групах. Елітні спортсмени цього року на чемпіонаті світу виступили не дуже вдало, не то, що ми сподівалися. Вони не привезли медалі. Оце погано. Тому треба ставку ставити на молодих спортсменів. Найсильніших відберуть на чемпіонат Європи та світу серед молоді, які відбуватимуться у липні. Спортсмени ж, які поки що не доросли до перших команд, радіють здобутому досвіду. Показати себе, як ці тренування, що ці тренування мені дали. Мені треба просто нормальний час показати, тренер буде мною задоволений і все. Чемпіонат України триватиме до 12 червня. Левко Стек, Володимир Квятковський, «Наш спорт».